Привітулі, мої кіцюнечки і кіцюни. Ми тут з Світлантідою чешемо столову. Зараз прийду, покажу вам, що сьогодні у нас на обед. Так що до включення. Так, сьогодні невеличка черга. Сьогодні на вибір можна брати борщ і суп гороховий з гріночками. Дополнительна каша овсяна. Я борщик візьму, зараз туди доїду. На второе голубці. Так, я ще везу дополнительно щось, він каже, Света. А, печінка. А я борщ буду з гренками. А почему бы и нет? Там упало. Так, голубчики берем. Ты бачила? Я бачила. Щось ще дополнительне буде, дівчатка? Нема, тільки голубці? Так, да, позакінчували. Ага. Каша ще дозволить, гречнева там. Ага, гречнева каша. Ну, ладно, обійдемося без каші. Печенки нам не досталося. Бо наші хлопці йшли просто в столову, верніше, з столової, а ми в столову. Сказали, що дають печеночку. Таку, знаєте, як наче тушону подлівочку з печенки. Бачите, кажуть, закінчилось. Так, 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 так. Що ми тільки ще беремо? А що, компотика немає. Ждемо компотик. Беремо. Ой, музика грає. Дин-дин-дин-дин-дин. Надо говорить, что-то говорить. Візьмемо. Так, і пирожочок. Візьмемо два. Можна брати два. Нам на полудник буде. Дождалися компотика. Я взяла два стакана. Так, пить хочу. Так, і булочки з хлібом я вже в кульочок оприділила. Поки ми ждали компоту, так ці гренки у борщі розм'якли. Ви подивіться, не борщ, а якась рагу вийшло у мене. Ну, нічого, зараз спробуємо, що тут. В будь-якому випадку нам треба пообідати. Так, це подвинемо сюди. О. Пробуй. Знаєте, як кажуть, борщ як хоч ложку став. Так оце і в мене. Хліба стільки набехала туди. Гренок, в смислі. Як по мені, трошки солюнуватий. Ну, за счет греночок вкус вирівнюється. Робчик чувствуется тут. Нам так не жить, понимаешь? Я думала, це до нас. А це не до нас. Ладно, це вирізати. Обычно в це время сейчас должна прийти Валя. Я не раз уже її показувала в кадрі. В столовій ми здороваємося з нею. Вона раніше працювала в нашому підприємстві, зараз перейшла в нове. Ну, ми дуже добре друг друга знаємо. Так що ви її тепер теж знаєте. Її Валентина звати. Дуже з красивим отчеством. Клімовна. Папа Клім у неї. Рідке отчество. Ну, на моєму віку, я не знаю, тебе зустрічалось таке чи ні, вона єдинственна тут в зоні з таким отчеством. Так.
то може бути таке, що вона зараз теж буде йти мимо. Пока нема. Ми сьогодні так удачно столик вибрали. Я вам зараз як покажу, що в мене в тарілці, який борщ, це трендєз. Люшки нема взагалі. Сухарики в себе впітали повністю всю жидкость. Я покажу. Дивіться, це такий борщ, я їм. Ой, ну вкусний все равно, хоч і без юшки, але вкусний. Зато ситно, надовго хватить. Свята побачила, що я сухарі накидала собі в борщ і теж накидала. Ну, чисто не доїла, борщ не понравився, так? Да? Ні, мені вкусно. Мені подобається. Мені подобається. Тільки я ж кажу, трошки з сухарями не розчитала. У мене вже закінчився запас кавунів. Сезон закінчується, треба би, було б ще пару штучок, звісно, з'їсти до кінця сезону. Але це вже ті, які сорвані. Вже как би, урожай весь зібрали. І, відповідно, вони мають свойство дозрівати. І от я крайній кавун, який розрізала, так його, скажем так, собрат по бахче, тому що я в одному місці їх купляла, який я раніше з'їла. Він був прям ідеальний. А цей вже я розрізала, то всередині переспівши. Знаєте, як от це от появляється вже такий ватна консистенція. Но солодкий. Борщ з фасолькою, між прочим, я вам забула сказати. Прям так фасолі багато. Дивіться, фасолька. Ням-ням. У мене дуже вкусно бабушка квасоляну юшку варила. Ну, я наказала, юшка в них називається, суп по-нашому. В печі. Як же ж він пах, той суп, на весь дом, коли вона його витаскувала з печі. Ну, впрочем, як і люба страва, яку зробили в печі. Так, салат, ну салат такий, скажімо, бюджетненький. Картошка, морковка і, я так предполагаю, навірно, свіжа капуста чи кисла. Свіжа. Спасибо. Ну така, вона вже починає кисліть, видать, вони її самі зробили. Такий незатейливий салатик. Картошка, морковка, капустка, змазаний підсолнечним маслом. Так, ну і голубці. Пробуємо. О, ви подивіться, який в розрізі, як багато тут начинки. І м'ясний, причому, не один рис. А ну-ка, на вкус тепер як? Ой, які добрі. Нічого собі. Я поражена, як домашні прям. Так, м'яса багато. Фарша, в смислі. Дуже вкусні голубці. Прям домашні, взагалі. Сметанки б сюди ще, звісно. Но, блін, музика. Не знаю, якийсь номер не 340. Тому що я YouTube може заблочити з авторських прав музики. На музику. Я балдею кицюні.
Голубці такі вкусні. Якби ще одну можна було порцію взяти, я б з собою навіть взяла на ужин. Но я так предполагаю, що нельзя. Хоча треба попитатися піти спросити на касу, тому що дополнительного не дали печенки, печеночної подлівки. Може вони розрішать взяти ще одну порцію голубців. Дуже вкусні. Ти з'їла? Скажи, вкусні? Прям вообще, ще раз показую вам розрізи. Гляньте, как бы начинки так багато, що ну, це удивительно для такого роду голубців в столовстві. Мені цікаво, вони їх самі робили, чи це заготовка якась може? Ну, полуфабрикат. Думаєш, полуфабрикат? Ні, думаю сам. А, думаєш сам? Вони залежать листи неіспользованої капусти, которая тоді. Ага, значить заворачували самі, раз листочки капусти є. Значить, ще листи. У мене телефон стоїть на кульочці з булочкою і хлібом. Я не хочу рукою поправляти. Кусочок маленький хлібчика, да, щоб я могла на ложку наложити, ложку наложити на хватані. Ну, щоб ви поняли, я хочу зробити отак. Щоб не пальцем поправляти. Бо я ж без вилки, а ложку. Нема Валюшки, я думала, що прийде, поки ми їмо. Так, ну, о-о, а воно не вказує, це Свята мені показує. Пуговицю застігни, пуговиця розстігнулася. Салат я не доїла. Ну, якщо чесно, якось, ні, ну можна їсти, ну, ну ні. Зараз зап'ю компотиком і будемо йти додому, в смислі на роботу, додому – це робота. Все, отобедали. О, несем добычу. На полудник у нас будет пирожок с повидлом до кофеечка. А вы ж бачили, я два взяла, то один съела там с компотиком. Ууу, який порив ветра. Хотіла ж підійти за голубцями за ще одною порцією, щоб з собою взяти. Ну, чесно говоря, передумала, тому що прийшли люди, появилась очередь, і я подумала, навіть якщо вона і розрішить взяти ще одну порцію, то мені прийдеться стати в очередь, подождати це все діло. Ай, думаю, ладно. Поласувала одною порцією і добре, нічого розжиратися. І так он два пирожка взяла. Так що йдемо. На робоче місце. Сьогодні на вулиці у нас 23 градуса. Погода приємно радує, тому що те, що відбувається зараз в інших країнах, в тому числі, кстати, у нас і в Одесі потопи. Потопи просто у других, в других містах. Це взагалі Польща. В Молдавії, у нас в Одесі, ну там вроді не везде, ну є якісь затоплені райончики. Вроді би як, де ж це сніг випав, щось я дивилась якийсь ролик, що то лі в Італії випав сніг, представляєте, я в шокі. А у нас літо літнє, просто, навіть не віриться, що у когось щось там відбувається не так. У нас погода замечательна. І я подивилась сьогодні на 10 днів вперед. Нічого не повинно помінятися. Буде тепло і днем, і ночі. Ну, ночі относительно тепло, тому що, звісно, вже не так, як літом було, що 20 градусів ночі. Но 15 буде держатися. Так що нам з осінню в цьому році повезло.
крайней мере, в нашем регионе. Вот уже практически середина вересня, а тепло, наче літом. В тому році вже було прохладно. Раз на раз не приходиться. Ладно, я виключаюсь. Все тоді, до следующого відео. Цілую, люблю ваш Селіон. Все буде добре.